якраз цими тижнями по всій області проходять семінари з європейської інтеграції. А тут я хочу просто привітати фотоклуб «Позитив» разом з товариством румунської культури і ЮНЕСКО про те, що вони інтегрують серця по різні боки кордону. І в даному випадку вони намагаються передати можливість сприйняття культури іншого народу саме через аудіовізуальні напрямки, в даному випадку як фотографія, оскільки вона не потребує перекладу і вона може сприйматися безпосередньо. Безумовно, що найкращі взаємини між тими чи іншими народами створюються тоді, коли люди краще пізнають культуру один одного. До цього часу я дуже добре знав науковий світ Араду, оскільки неодноразово доводилося брати участь в науковій конференції саме в цьому місті, причому в основному вони були пов'язані з проблемами полікультурності, міжетнічних взаємин. А зараз в мене є можливість познайомитись також із творчістю фотохудожників Араду. І я просто хочу сказати, що я в захопленні і, чесно кажучи, всім бажаю гарного перегляду і, безумовно, внаслідок цього гарного настрою.